Сьогодні такий собі непривітний, чорно-білий, зимово-весняний день. Зелені весни ще не видно, та й зима ніби не збирається відходити. Вона зараз сипле таким дрібним сніжком, ніби борошно просіяне через сито, бо сили вже в зими немає. Сьогодні її останній день, 28 лютого. Цей струмок не замерзав навіть і взимку. Колись на цьому місці був місток-перехід на той бік. Але його не стало, не знаю навіть, де він подівся, перекинути є щось дерево через нього. Та пройти на ньому, чи ось на ньому, я не наважуся. Буду йти, поки йдеться по цьому боці, а он там далі я чую, як крякають качки. Ось я намагаюся тихенько до них підібратися. Та гадаю, що вони злетять. О! Полетіли, мене злякавшись. Струмок роздвоюється. Він повинен роздвоїтися десь там далі. Що ж таке? Що став він чи більш полноводнішим, чи що? Що води свої розправив на два крила, на два русла. Аж ось куди принесло той місток-перехід. Може не видно в цю камеру качок, але вони злетіли, тікають від мене. Ось цей місток-перехід, що був через цей струмок. А тут він розлився широкою поймою в кілька струмків. А в мене сьогодні щоденна, обов'язкова ранкова прогулянка. І тут старий залізобетонний перехід змило струмком, а вон поруч лежить дерев'яний. Він раніше ось тут був, і по ньому переходили люди. Та як же мені через нього перейти, щоб не впасти? Мокро, сніжок зверху притрусив, я підсковзнувся і йшов босну у воду. Небезпечно. Спробую шагнути. Та підсковзнувся я тут, це ж факт. Бо місток під нахилом і слизький від припорошеного снігу. Таки перебрався я звідси і дуже обережно. Іду далі, подивився, що там. Ось тут раніше до церкви можна було знімати гарні краєвиди. Та тепер псують цей вид новозбудовані будинки або ті, що ще строяться. Покручене болячками бідне дерево. Стічні води з житлових будинків. Ставок ще вкритий кригою. Тут я бачу березняк. Та щось не видно, де б мені надрати кори з дерева для того, щоб розпалити багаття. Кора на кожному з них ось така. Її не відшкребеш, як треба. І тут качки злетіли, не підпустили мене близько до себе, не хочуть зніматися в кіно. Тут хтось зрубав дерево і тріски залишилися. Може з них набрати для багаття. Вони мокрі. Це кочкарник, не мурашник, як дехто вважає. В результаті перепаду температур, вологи, зіймаються ось такі бугорки в болотистій місцевості. Тут же поруч вода. Впали з дерев гілочки, гріло сонце, і в результаті цього вони вийшли туди в сніг. Тепер замерзли. А тут ось стоїть стіна камиша, очерету. А що як з віхолочок наламати мені гілочок і розтопити багаття?
Здається, мені ще не буде діла. Поки підкладаю папір газетний, вогонь є, горить сама газета, а деревця не хочуть загоратися, бо вологі. Спроба розвести багаття зимою з мокрих гілочок в мене не вдалася, так що я не походник. А ви критикуйте мене в коментарях і порадьте, як це зробити. Та краще я буду мандрувати влітку і готувати собі сніданки, обіди чи вечері на сухому горючому. Оце і все.